Ночі не спали, щоби мудрими руками. Заповнення гімзи естафети пам'яті перемоги. Для заповнення гімзи заповнена священною землею, передається до міста Полтави, яке було звільнене 23 вересня 1943 року. Для передачі гільзи естафети пам'яті «Перемога в кожному з нас» запрошується заступник голови Полтавської обласної державної адміністрації, керівник апарату Валерій Пархоменко та заступник Полтавського міста. Смертью храбрых погибли в боях за нашу священную родину прославленные черниговчане. Герой Советского Союза, командующий фронтом генерал-полковник Гирпонос Михаил Петрович. Герой Советского Союза,
Красносельский Иван Михайлович погиб под Севастополем, кинувшись с гранатами под вражеский танк. Герой Советского Союза Горбач Феодосий Родионович повторил подвиг Александра.